Шукаємо зміст, вибираємо форму, втілюємо в життя. Таким чином можна описати будь-який процес від випікання хлібу до створення мистецького шедевру. Насправді багато речей ми робимо автоматично. Нами керують досвід, практика і набуті рефлекси. Але тільки річ зроблена свідомою істотою, на відміну від робота чи автоматичного конвеєру, стає неповторною. Точка відліку – так називається виставка робіт Антона Логова, в яких автор-художник з Києва пройшов свій шлях від змісту до практики. Він уміє говорити, але також слухати і чути. Кожну критику обертає на свою користь і таким чином росте. Він мотивує на співпрацю. Так розповідає про Антона Логова засновник «Я-галереї» Павло Гудімов. Згадує, що 5 років тому перше знайомство з художником аж ніяк його не вразило. Найчастіше буває навпаки – яскравий початок, за яким зупинка й розчарування. Дві фахові освіти і спеціальність художника-живописця не стали для Антона крапкою стагнації. Тепер, на порозі 30-річчя, він шукає точку відліку. І, безперечно, він впізнавана індивідуальність, така, що вписується у простір «Я-галереї» – інтелектуальний і фізичний. Перше, він має своє, відмінне від всіх художників, мислення. По-друге, він спирається в своїй творчості на ті періоди в мистецтві, які мені дуже близькі і важливі. По-третє, своїм вчителем він вважає Ігоря Яновича в Україні, скажімо так, який є один з найбільш значимих художників для мене в Україні і є так само в певній мірі моїм вчителем, скажімо. По-четверте, він є дуже і дуже працездатний. І це якраз дає свої результати. Далеко не кожен художник хоче займатися монументальними інсталяціями. Це велика фізична і сила, і якби зусилля. Те, що ми бачимо зараз, почало народжуватися влітку 2013-го. І спочатку була не назва, спочатку була та ж таки крапка. Маленьке коло, яке може вирости до великого. Это какая-то серия работ, связанная именно с кругом, то есть как пластической формой в первую очередь, а не названной нами литературной, имеющей там какой-то свой социальный или какой-то конкретный, там целенаправленный какой-то свой смысл. Потому что смысл в самой дуге, в самом изображении, то есть именно вот от истоков самого искусства, которое не определяло название, а определяло именно сам ход, сам жест, сам тот нажим линии буквально, так тот цвет, та краска. От этого все пошло. Думки як зміст, форма явна і прихована, як межа змісту. І нарешті практика – точка, де форма отримує зміст. На відкритій терасі «Я-галереї» за ескізами художника виросла інсталяція зі звичайних дерев'яних піддонів. Навряд чи хто у побуті побачить в них торжество мистецтва, радше барикади. А в Антона вийшла арка під назвою «Новий час». Понятні палети, такие обычные, до боли знакомые, и придуманные планки, покрашенные, как некий образ искусства, некий образ мысли, солнца, цвета, максимально интенсивного, жовтого, самого заметного. Думки, форма, практика. Три частини виставки Антона Логова про це. Кольорові плями, в яких кожен має право бачити щось своє. Колаж на стіні, що його віддають глядачеві на власний аналіз. Просте рішення во всіх випадках. Тому що колаж, він максимально приближає нас до тої соціальності. Він максимально понятен. Да? Ті журнали ми просматриваємо. Він називаємо, але він вирізаний совершенно по-другому. Тому що це абстрактні вирізки. Тобто вони вирізалися трафарет реалистичный, и потом он обрисовывался совершенно не в тех местах, потому что обрезались там фигуры. То есть, как мне интересно было, я так и вырезал. Вот. Но цель создания была общей массы набрать, потому что тот полет точки, который вот именно зафиксирован на стенке в виде такой летящей какой-то кометы, да, напоминающей кому-то рыбу, кому-то рассыпающиеся мысли, комок. Інсталяція з палетів, яка міняється разом із життям. Я думаю, що воно буде обживатися і з людьми, і без людей, тому що вже вороби садяться, вже там. Тобто воно живе іменно природне. Вот. Я думаю, там цвет поміняє свій теж, і цвет окруження поміняється, як в виде зелені, і
состояние природы буквально, там небо, вечер, утро, там, да, оно все взаимодействует. Улюблені кольори Антона – додаткові – жовтий і блакитний, не у пожертву актуальності. Скоріше, данина красі та безперервності життя. Проекти Антона неодмінно приваблюють багато його колег. Художники, режисери, фотографи – всі сходяться на тому, що абстрактні роботи Логова стимулюють мислення. Простим подобається, не подобається – тут не обійдешся, але вони стараються підібрати зрозумілі пояснення. Хоча б для наших глядачів. Мне очень нравится. Я знаю, что он долго искал вот разные формы, вот как их воплощать и так далее. И мне кажется, наконец он нашел. Мне очень нравятся работы хорошие, абстрактные его, очень красивые, гармоничные. Вот. А инсталляции они тоже хорошие, но как-то, мне кажется, она не совсем вписывается в проект. Сама по себе она хорошая, а вот с проектом мне как-то она не очень, кажется, как-то соотносится. Про эту выставку мне сложно что-то говорить, но как бы мне всегда нравится, как Антон работает с цветом и с цветовой гаммой. Він впізнаваний не тільки в Києві, в Дніпропетровську, він впізнаваний по всій Україні. Він захоплює все більше і більше аудиторію. І саме важливо, чим я хочу завершити свій монолог, він не бажає сподобатись. І це викликає ще більше поваги.